Збройні сили України продовжують планомірно та системно знищувати об'єкти нафтогазового комплексу країни-агресорки. Росія поставить нам боєприпаси з настоящим ураном. Під атаку безпілотників потрапило таке собі підприємство АТ «Рязань нафтопродукт». Дрони влучили в установку з первинної переробки нафтопродуктів. На підприємстві спалахнула пожежа та почали лунати вибухи. А тим часом російські ЗМІ почали масово розповсюджувати одну з останніх заяв їхнього диктатора. В ній той запевняє, що атаки дронами мають на меті, якщо не зірвати так звані вибори на Росії, то завадити їм. Насправді всіх цих дронів може й не бути, коли цей покидьок віддасть наказ вивести війська з території України. Як кажуть, думайте. Та навіть якщо не зможуть проголосувати, да, намалюють. Ми розуміємо, що за рахунок інших регіонів їх багато зможуть домалювати, тим паче, що цифри вже заготовлені, вони вже озвучені, 75% явки, 70% голосів повинно бути у Путіна. Більше? Так. Менше? Ні. Це йому зроблять беззаперечно. Але з приводу нафтобаз це дійсно продовження, дійсно продовжить. Це не можна казати, ой, це середина. Це продовження. Ще багато нафтобаз, і по другому колу треба їх знищувати. Дивіться, після перших пошкоджених цих не тільки ємностей, а нафтопереробних комплексів, росіяни ввели заборону на експорт бензину за межі Російської Федерації з 1 березня по 30 вересня, якщо не помиляюся, або серпня навіть. Схема працює. Не вивозять, тільки там, здається, найближче. Монголія, Узбекистан і там буквально парочку країн. Тобто, я думаю, після цього ринок палива повинен просісти. Я не кажу, що буде катастрофічний, але ще гірша ситуація повинна бути. Звісно, що якщо буде вистачати палива на фронті, то заберуть у цивільних і відправлять на фронт. А цивільні, хай як хочуть, так і розбираються. Ми розраховуємо, що ціна на стелах піде вгору, це як варіант, або взагалі зникне паливо десь в регіонах. Плюс хочемо побачити ціни, зростання цін на всі продукти, які пов'язані з транспортуванням. Тобто це поточна ситуація, це поточна робота по винесенню російської економіки. Перш за все, ми розуміємо, для кого зникне паливо, і так має бути, в принципі. Це військово-промисловий комплекс, армія. Ну, але в армії буде забезпечити за першою категорію. Окей, краще забрати у лікарні, нічого їздити на скорої допомоги. От хай танки їздять. Тобто вони це зроблять, щоб навіть сумнів не було. Ми навіть не сумніваємося, що так буде, слухайте. Звісно. Що перший раз чи що? У них така історія, і, в принципі, що вони там, які відставлені до своїх, як не кажуть, граждан, та, які знімали сьогодні активно відео з танками і так далі, тому подібне. Я буду спиратися, звичайно ж, на заяву Андрія Юсова, пана речника Громо України, який зазначив, що громадяни з російськими паспортами, вони вирішують свою долю і борються за свою долю, за свою країну, тому Україна тут якби жодного відношення. Ми, звичайно, що радикатам Легіону Свободи Росії бажаємо успіху. Але це, знову ж таки, ми подразнюємо, чи ви бачите зовсім інші перспективи в цій всій історії. Ясно, що там я не буду вас поточнювати там про планування таких речей, тому що так, ну, вони і плануються. Тут зрозуміло, що такого готується і причому довго. Давайте спочатку. Ці люди, вони приїхали в Україну, це громадяни Російської Федерації. Там. Колись наші військові вже жартували на цю тему, при перших заходах РДК, кажуть, секундочку, якщо бити росіян на нашій території, то це ми. А якщо зайти на їхню територію, то тільки за паспортом громадянина Російської Федерації. Якась несправедливість. Тобто, ще раз, серед цих військових немає громадян України, тільки росіяни. Вони приїхали в Україну, вони пройшли всі перевірки, тривалі, могло тривати 3-4-5 місяців. І фронтом, зокрема. І фронтом, зокрема. І спецслужби перевірили, щоб там не виявилися люди, які причетні до ФСБ, до служби зовнішньої розвідки, щоб не було шпигунів. І після цього, правильно кажете, фронтом були перевірені, все, їм можна довіряти. Не йде рахунок на тисячі, не можна казати, що десятки тисяч військовослужбовців зайшли на територію Російської Федерації, ні. Їх-то небагато, сотні, можливо, там, до тисячі, всього-всього, але кажу, що сотня зайшла. Що це нам дає? По великому рахунку, поки що воно не може сказати, ой, впливає там, не знаю, на Авдіївський напрямок або впливає ще на щось.
Це та сама тактика тисячі порізів, це відволікання росіян, спроба виманити їх забрати, наприклад, змусити їх забрати війська, частину з Куп'янська, так, з Лиману, окей, там 2-3 тисячі військових забрати під Шмякіна, Шебєкіна, як завгодно воно називається. Тіткіна, Тьоткіна. Тіткіна, да, Тьоткіна, Тьоткіна, Молькіна. От, і там розмістити, щоб протидіяти просуванню. Тобто, якщо будуть розтягнуті ці ресурси, нам це буде дійсно певний плюс і дасть можливість більше підготовити лінії оборони і уникнути того масштабу одного наступу, який анонсується, анонсував президент, каже, от вони готуються, ми бачимо інформацію. Ще раз ми побачили, що кордон не прикритий. Так, ми з вами перед етером казали, що я згадував. Я саме до цього. 14 лютого в своєму телеграм-каналі Рамзан Кадиров розказує, що мій брат Ісмаїл Агуєв, він тут прикриває кордон від українських там ДРГ, там комар не пролетить. І тут питання таке, там брат Ісмаїл, таке ти де? Ну, ніхто не може знайти цього брата Ісмаїла, де він ховається. І РДК їх не побачили, і чули заяву про те, що кадирівці перші змилися з лінії розмежування, вони десь туди вглиб поїхали, не знаю, навіщо, в ресторан або ще кудись, і відбуваються російські військові. Так, є вже знищена техніка важка РДК, ми бачили відеофіксацію російських джерел, чітко показує, що танк знищений з безпілотника, ну, слідкують за ним, але є знищена техніка росіян, тобто бойові дії продовжуються, попри заяви, що все нормально, прориву не відбулося. Прорив був, прорив триває. Причому деякі відео, крім техніки, як дають драпака. Так. Поліцейські, поліціянти російські. Ну, поліціянти, військові. Зараз нібито триває бій, і нібито Росгвардія залучена, нібито вони відбивають і так далі. Раніше, от ви кажете про 100 людей. Це писали пропагандисти, що ніби ліквідовано, 100 там спали. Так, так. Хоча Тьоткіна під контролем Легіону Свободи і РДК і так далі, і, в принципі, бої далі продовжуються. Так, але головне було відзвітувати дуже швидко, що ми все зробили, а потім, це ж така практика, ми звітуємо, на горі всіх заспокоїмо, а потім кажемо, ми тут дочищаємо, допрацьовуємо, там вже дрібнички залишилися, ситуація повністю під контролем, а вона повністю не під контролем ще. Що далі від того, ну, ясно, що залежно від того, як можуть розвиватися події, що я сьогодні бачив там, Путін знов отримав удар в важливий для нього період виборів, виборів і так далі, і тому подібне. Я можу далі продовжувати, знаєте, ці заголовки, прораховувати направду, але по факту, ну, я не думаю, що там евакуація повністю Белграда відбудеться. Хтось писав про паніку в Воронежі. Я в ці речі не вірю. Я теж не вірю, відверто скажу. Дійсно, це впливає. Картинка, коли безліч фотографій з різноманітних регіонів, до речі, що всюди палає, літаки падають, Іл-76 верифіковано. То почекайте. Зараз. То на потом. То окрема тема. Було на початку дня інформація про Су-27, але підтвердження не було. Про російські збиті Су-27. Перестрілки, стрілецька зброя, безпілотники знаходяться в повітрі, тут бойові дії тривають активно. Навіть якщо уявити, Белград евакуйований, але дійсно, ну, це Белград, це проблеми белградчан, це не проблеми Москви. В Москві все окей, у них там скоро вихідні, п'ятниця, в Пітері так само чхати вони хотіли на білградців.